З Китаю до Європи на авто. Таку тривалу подорож здійснило китайське подружжя. Пара проїхала понад 20 тисяч кілометрів, стартували в Пекіні, перетнули Казахстан, Росію, Естонію та Норвегію. Фінальна точка мандрівки – Данія. Європейське турне почалося ще наприкінці травня. Зазвичай китайські туристи мандрують до європейських країн літаками. Однак ці відчайдухи вирішили час не економити. Кажуть, довго подорожувати на чотирьох колесах не так уже й важко. У сучасному світі ми звикли пересуватися автомобілем. У цьому нема нічого особливого. У дитинстві я уявляла Данію країною чудес, тому я хотіла побачити будинок, де Андерсон писав свої казки.